вітаю. То програма «Живе яскраво». Сьогодні вона незвичайна, тому що зі мною тут, в цьому інтер'єрі, чоловіка в камуфляжі ще не було. Але сьогодні особливий випуск. Іван Бондарєв. Здобувши дві вищі цивільні освіти в університеті нафти і газу за спеціальністю проєктування та експлуатація нафтопроводів і нафтобаз та в Прикарпатському університеті за спеціальністю практична психологія, обрав таки професію військового, як батько, дід та прадід. Сьогодні Іван Бондарєв – майор Збройних сил України. А ще відомий краєзнавець, один із учасників історико-краєзнавчого об'єднання «Моє місто», позаштатний кореспондент газети «Репортер», автор ряду статей та краєзнавчих праць, лауреат міської премії імені Івана Франка. Отож, як знають наші глядачі, щойно з вашого короткого досьє, яке вони почули, ви майор Збройних сил, ви військовий і ви краєзнавець. І ви при цьому не з Франківська. Але ви пишете про Франківськ, ви досліджуєте Франківськ, і ви дуже, мені здається, що один з тих, хто найкраще знає Франківськ. Ну, на рахунок того, що я не з Франківська, ну, це трошки так заголосно. Так, я народився поза межами України, навіть Радянського Союзу. Мій тато був військовий, я народився в Німеччині. Ну, в східній Німеччині, в місті Потсдамі. Але в місячному віці я був привезений сюди, так що от всі мої подальші життєві перипетії тісно пов'язані з нашим містом. Тому, да. Чого я став військовий? Ну, з дитинства хотів. З дитинства хотів? Чи це якось так було, ну, як визначено, в сім'ї військових, спадково? Ну, напевно, спадковість плюс бажання, все наклалося на одне. Ну і раніше ж була пропаганда, це зараз нам показує там крутих мажорів, які там торгують наркотиками і зброєю, де раніше, коли був підлітком, там показували зовсім інші фільми, там, і ну якось професія військових тоді була досить така престижна, і тому от, реалізував мрію свого дитя і життя і став військовим. Ну, насправді, фільми – то одне, але яскравий приклад вдома – то інше. На жаль, батько мене загинув, він був військовим льотчиком якраз у віці один місяць, коли мені був. От тоді так, що я його практично не знав. Ну, але у мене був дід військовий, у мене був прадід військовий, так що якісь певні такі сімейні традиції, вони належали відбиток на ну, вирішення, куди йти після школи. А от коли стало зацікавленість історією міста, і коли це так глибоко пішло, коли це вже стало, ну я вважаю, що це наукова діяльність. Пам'ятаю, що десь в 90-х роках вийшла книжка професора Володимира Поляка «Майданами і вулицями Івано-Франківська». Вона тоді була дуже дорога. Ну, я був тоді школяр, там, ну, вона коштувала на ті часи там, ну, дуже дорого, вона була така з кольоровими ілюстраціями. Школяреві зібрати гроші на ту книжку було складно? У мене, можливо, були якісь інші там інтереси, більш такі цікаві. Ну, це. Ну, а потім, коли вже став, випустився десь у 2000 році вже офіцером, ну, тоді ці книжки ще допродувались в магазинах, і вони вже коштували копійки. Я от якось взяв і почитав, і настільки був вражений, виявляється, що от купа будинків в центрі міста, вони мають свою історію, вони мають своїх власників, з ним пов'язані якісь, ну, якісь цікаві це там події. Це було перше фактичне знайомство через цю книжку. До цього я намагався читати професора Грабовецького, якщо цей, але там настільки сухо академічно було написано, що ну зацікавлення не викликало. Плюс були якісь путівники містом, але вони були написані з таких комуністичних позицій. А добре, але намагався читати. Отже, бажання було, потреба якась була. Був якийсь каталізатор, що слугував? Ну зрозуміло, от з військовим, якби мені зрозуміло, родина, пропаганда, так? Два пункти назвав. А з цим був якийсь каталізатор? Ну, я взагалі багато читав, ну в тому числі і книжки по місту. Нам вже в школі ще задавали якісь там реферати писати про франківську музику. Ну, це було фактично тому, що треба. Чи тому, ні? Що треба. От. Але почитав, написав і забув. Да? От. Особливо дуже страшні були ці радянські путівники. Таке враження, що тут мешканці Станіславова тільки марили, щоб приєднатися до радянської влади в 39-му році. Пропаганда, тут все так було написано, знову ж таки, да. До чого вертаєтесь. А потім, коли от я прочитав книжку Поляка, ну, це був зовсім якийсь такий переворот свідомості. Він, по-перше, дуже легкий стиль має. От читаєш і не можеш відірватися. Там були старовинні ілюстрації, ну, поштівки. Небагато, але от достатньо, щоб якось ну, привернути увагу. І от саме після того я якось почав ну, вже більш цікавитись, там от досліджувати там родини Потоцькі, якось інтернет з'явився, там щось можна було. Якісь польські сайти, де там писали то, що в нас ще не було ніде прочитати ні в газетах, ні в книжках. І от з цього. Так що старт краєзнавчої кар'єри почався саме з книжки Володимира Поляка. До слова про сайти і про іноземні сайти. Ми згадали радянську пропаганду, але якщо говорити про Станіславів, то десь польські джерела, ну, можливо, теж не зовсім об'єктивні є у якихось речах, бо також є, можливо, ухил у свій бік.
Ну, знаєте, польські джерела, от як на мене, вони були більш такі, якщо чесно, об'єктивні. Наприклад, на початку там 90-х вийшов такий альманах Станиславівської землі. Ну і у нас були в них в бібліотеках, і от коли їх читав, то от таке враження, що у нас було суто якісь українознавчі світлиці, товариство просвіта, баяни. От, але виявляється, що українці не були єдиним мешканцем міста. Тут було купа євреїв, німців, поляків. Навіть, да, і ми займали фактично невеличкий сегмент. От в українських джерелах про інші от народності дуже мало сказано. А от якраз польські джерела, там німецькі, якісь єврейські, там вони от якось більш об'єктивно, да. І ну, скажімо так. Так, що якщо українці, в принципі, мали вплив лише на якусь культурну складову, то політика, фінанси, економіка все ж таки було в руках поляків, євреїв. Ну, це зрозуміло. Це вже зараз багато хто усвідомлює, розуміє і дає собі, як то кажуть, звіт в тому, так, що було саме так. Але історія – це не тільки книжки, не тільки інтернет-джерела, це ще люди. Вдалося, я знаю, що вдалося, поспілкуватися з людьми, котрі розказували якісь історії, які пам'ятали, можливо, їм переказували. Легенди, котрі збираються про франківськ, їх звідкись чулося? Ну, от, напевно, найдавніший старожил, да, з яким вдалося поспілкуватися, це було так заочно. Він уже давно помер, але от у нас був такий краєзнавець Петро Арсенич. Він сказав, що коли в молодості він працював в краєзнавчому музею, до нього написав лист якийсь там дядечко з Ярославля, це було там 60-ті роки чи кінець 50-х, ну дуже давно, він ще молодим був. І він казав, що я був солдат, який брав город Станіслав во время Першої мірової війни. О, і він нам написав йому кілька листів, і от він мені копії тих листів передав, там ці каракулі там ледве ми розібрали, але і от була публікація «Як я брав Станиславів». От, це фактично спогади того солдата 14-16 рік, ну, Перша світова війна. А з живими краєзнавцями, старожилами, от також мені пощастило поспілкуватися. От, на жаль, буквально цього року помер такий Володимир Баран. Володимир Львович Баран, він мистецтвознавець, працював в художній школі. Він народився в 29-му році, і от якраз його дитинство припадає на 30-ті роки. Він от мені дав кілька інтерв'ю, які було потім надруковані в газеті «Репортер», про польський період, про перших совітів, про німецьку окупацію, що вони там купляли магазинах, які були товари, які були там звичаї, хто такі райони, з якими районами билися, які були там в моді, там якісь там тренди. Ну, тобто дуже цікаво. Тобто це таке якби побутова історія міста. Там, ну, політики мало, що він там міг бачити туди. Але от як прийшла. Але це ще цікавіше. Ні, насправді побутова історія міста для пересічних громадян, вона ще, можливо, навіть і цікавіша, тому що розуміти, що відбувалося на твоїй вулиці, які люди там жили. Щодо публікацій, дуже добре, дуже класно, що ці всі дослідження люди читають, вони можуть дізнатися. Це вже фактично ще одна професія, ну, не знаю, професія журналіста. І поєднання, не скажу, що не поєднуваного, бо насправді близького. Тому що якщо це захисник, так, то захисник, котрий знає, що і чому, і кого він захищає. Це дуже-дуже класно. І професія журналіста. Десь оце поєднання, воно не створює якихось складнощів? У мене посада заступника командира батальйона з морально-психологічного забезпечення. Ну, там є і психологічна складова, тобто робота з людьми, ну і оці комунікативні навички, які от, присутні журналістам, ну, дуже допомагають у цій справі. Ну і плюс ми там створюємо лекції, там проводимо заняття з особовим складом. Це десь в чомусь журналістська робота, навіть військова ваша журналістська, культурологічна, от що там все разом, пропагандистська. Про пропаганду. Ми з неї якось почали несподівано для мене. Говорять про те, що немає героїв. Ну, тобто в літературі вже зараз з'являються, в кіно. І з'являються, на жаль, через те, що йде війна. А героя, який якось історичний, він розмитий між козацтвом, щось нібито, і були якісь спроби про УПА знімати фільми. Тобто, закид який? Що в Радянському Союзі була настільки жорстка пропаганда, ну, що діти реально там мріяли вступити в піонери, мріяли бути комсомольцями, і от вони вірили зі школи в це, тому що настільки грамотно працювала пропаганда. В Україні цього начебто бракує. Через що? Через те, що ми хочемо бути толерантними, ми боїмося десь, ну, от як?
Ти сказав, що зараз в Україні така ж погано працює пропаганда. Ви зайдіть любу книжкову крамницю, згадайте асортимент, який був, наприклад, у 2012 році і який зараз. Це 90% книжок вже українською мовою. Подивіться на афіші кінотеатрів, подивіться, скільки сучасних українських фільмів з'являється. І причому, якщо раніше це фільми були, які нагадували там Леніну Жовтні, тільки там головним героєм був Бандера, то зараз з'являються живі, дуже динамічні фільми, от і про Донецький аеропорт, і от вся кінокомедія про батьків львівських. Тобто наше мистецтво рухається вперед, а кіно це ж пропаганда. Якщо людина, хлопчик, той ж сам подивиться про кіборгів, да, фільм, то він не думає, що захоче потім дивитися російський спецназ там чи щось таке. Ну, і от... Тут погоджуюсь на 100%. Щодо фільму, щодо книг не погоджуюся, тому що книгарня це все-таки місце, куди заходять з власної волі. І в кіно, в принципі, йдуть з власної волі. І хто хоче піти на цей фільм, він піде. Кіборги, так, це було на телебаченні, і дай Боже, щоб більше було на телебаченні саме таких фільмів. Ну, зараз про Черкаси, цей тральщик, там, здається, виходить фільм, чи вже вийшов, ну, про події 14-го року. А, освітня сфера. Як часто вам доводиться спілкуватися з молодим поколінням? Як часто у вас бувають зустрічі, те, що мало би бути необхідне? Ну так, ми ходимо в школи, ми зустрічаємося із молоддю, запрошують нас на різні там вечори, запитання, відповідей. Ну і плюс нашими військкоматами проводиться робота, щоб агітувати молодь іти на контракт. Вже можна зараз в армії служити як строкову службу, там півтора чи рік, в залежності від освіти, так і підписати контракт, наприклад, на 3 роки. Ну, тобто жити вдома, не в казармі, там ходити як на роботу, получати за це зарплату. Ну, тобто йде пропаганда, ну, на жаль, не дуже рівень зарплати конкурентоспроможний зараз на ринку праці, але уряд... Підкріпити цю пропаганду поки що так матеріально не дуже вдається. Ну, контрактний получає 8 тисяч, хоча зараз урядом робиться там кроки, щоб збільшувати поступово. Ну і думаю, з наступного року там рівень зарплати ще зросте. Так що, можливо, там через кілька років все ж таки цей дисбаланс буде ліквідовано і професія військової знову стане популярною. Не треба буде їхати в Польщу, працювати на якихось заводах по 14 годин на добу, якщо можна за 8 годин зробити багато тут. Це щодо професії військового. Щодо краєзнавчої своєї, ну не знаю, професії, діяльності, також є коло людей, з якими ви спілкуєтеся і зараз співпрацюєте. Так, і це коло навіть має назву. Це історика краєзнавчого об'єднання «Моє місто», яке вже більше 10 років існує, створена була у 2007 році. Основна мета от цього товариства – це випуск книжок, присвячених історії міста. От є така книжкова серія «Моє місто». Видавництво «Ліла НВ», Василь Іваночка. Ми вже близько 50 книжок випустили за ці 11 років, і фактично нам вдалося, ну, можливо, це не скромно звучить, але заповнити той вакуум, який був в краєзнавчій сфері. Бо раніше, ну, книжок з краєзнавчої тематики було дуже мало, і вони розліталися миттєво. Зараз, ну, 50 томів видано, причому будь-які аспекти. Там і історія євреїв, історія українців, і німецька діаспора, і окремі будинки, і ратуша, і фортеця, і політична історія, і там Дем'янів Лас, ну, тобто дуже багато. Тобто це от якби така історія міста з різних ракурсів, різних авторів, там і єврейські, і українські, і там і німецькі, і радянські навіть є. Так що, ну, вважаю, що от ця серія «Моє місто», ну, вона стала таким помітним явищем в історії культури і краєзнавства нашого міста. І, власне, вона в допомогу тим, хто хоче вивчати історію рідного міста, це і в допомогу вчителям, і в допомогу екскурсоводам, і в допомогу тим, хто просто сам хотів би іншим людям розповідати. Франківськ зараз став популярним. До Франківська їдуть гості. Франківськ став дуже туристичним містом. Не побоюся цього слова. Він вже десь, ну, от, коло моїх знайомих, іноді кажуть, що їм більше подобається приїздити до Франківська, аніж до Львова, який був розпіареним, розкрученим. Але зараз Франківськ завдяки тому, що люди починають більше знати про своє місто. Вони можуть розповісти. Ми зараз знаходимося в Бастіоні, так? Це також один з осередків того, де можна побачити. Тут так нас так символічно, так, наша розмова і оцей інтер'єр. Щодо, ну, власне, отакої, ну, це поп-культура якоюсь мірою. Тобто є наукові дослідження, розуміємо, про що ми говоримо, а є поп-культура, яка для туристів, якісь цікавинки, якісь таке щось на поверхні, їм не конче знати там роки і дуже глибинно навіть запам'ятовувати імена всіх геть історичних постатей. Але от те, що таке цікаве можна розказувати туристам, чи... Легенди. Старовинні легенди, байки, всякі жарти з історії нашого міста. Ну, я якраз от в цьому році, в жовтні місяці,
Вийшла рівно 10 років тому перша легенда також на сторінках газети «Репортер». І от ця рубрика «Легенди старого Станіславова», вона є дуже популярною. От на останній сторінці завжди є свіжа легенда в кожному номері. Ну і базуючись на цих випусках, я вже підготував 3 книги збірки легенд. Там от першого випуску ви вже не знайдете, вони там розкуплено, там другі також вже там майже зник. Зараз продається 3-я книжка «Легенди австрійського Станіславова». Ну, є таке поняття, як переведення, не? Ну, треба рухатись далі, а не чіплятися за старе. Ну, якщо вже не знайдеш, то може варто. Ну, і якраз так, дійсно, турист, ним глибоко до одного місця, там точна дата спорудження цього будинку, його архітектурні особливості, якісь там видатні там постаті, які жили, чи власники, там перелік. Ну, постаті іноді цікаво, ну, але якщо, треба вміти подати тих постатей. Ну, якщо там це Шмая Рігельсон якась, його там чоловік Озіяш, там, ну, це навряд чи їх зацікавить. От, а якщо сказати, що от в цьому подвір'ю там хана Вермут смажила мармуляду і спалила півміста, це вже якось зацікавить. Чи тут от ви бачили привіда, а отут знайшли скарб. Ну, це зовсім якось так дозволяє подивитися на історію міста по-іншому. Тож турист, він чужинець, він, ну, поїхав і приїхав. От якісь такі нюанси, які цікаві нашим мешканцям, бо вони ходять кожен день попри ці будинки, йому не дуже. А от якусь таку яскраву, таку, як от обгортка, да, чому діти, дитячі цукерки, вони от мають таку яскраву обгортку, що щоб подати, щоб, ну, зацікавити, приманити його там. Можливо, сама цукерка не дуже, але обгортка може бути. Такою запам'ятаєшся. Так буде легенда в нашій програмі сьогодні? В яких будинках Франківська є привиди? Які будинка Франківська? Ну, в ратуші є привиди. Є привиди в, на вулиці Шевченка, де колись було кафе під Лиликом. Там от одноповерховий будиночок, там якась аномалія твориться. В частині військовій навіть, Чорновола 119-та, колись там була якась в'язниця. Докладніше, я живу недалеко, так. От, то казали, що, ну, раніше в старому клубі було якесь вечорами світіння, ну, якесь таке світло, якесь таке блакитне. От. Кажуть, що привід гуляє парком Шевченка в районі ресторації «Ромашкан». Колись там загинула дівчина, дуже трагічна донька власників того будинка, до шотів. І от нібито десь перед світанком, десь в районі 5-ї години, там, ну, коли світло ще, можна побачити такий сюлет дівчини в рожевій сукні, старовинного покрою, яка от цим алеями парку ходить. Ну, добре, що ми розмовляємо восени, а не влітку, тому що інакше наші глядачі, мабуть, вже завтра йшли би вишукувати. Ну, принаймні, парком приємно прогулятися вранці. В п'ятій годині. Ну, чому ні? До озера, так? Хоча там захід сонця красивий над озером, схід з іншого боку, ну, але менше з тим. А щодо, ви сказали, що те, що туристам обгортка, франківцям, можливо, інша інформація цікава. Що найчастіше вам ви розказуєте на зустрічах? На зустрічах з студентами, з дітьми, на якихось таких заходах, де власне наші місцеві мешканці? Ну, от мені на зустрічах дуже допомагають поштівки старовинні чи якісь фотографії старі нашого міста. Я просто коротко припадаю історію від Андрія Потоцького через 18 століття, 19 до 20, як місто розвивалося, як воно змінювалося, які тут відбувалися основні події. От дуже мені допомагають наші колекціонери, от Зиновій Жербецький, Олег Гречанник, Володимир Шулепін, ну, які дають скани цих поштівок. І от коли людина бачить, наприклад, панораму міста після тої страшної мармельдової пожежі, якої 150 років недавно було ювілею, ну, це зовсім інше, чим просто там почути, що була колись така пожежа. Чи коли от ми подивимося на портрет молодого шляхтича Станіслава Потоцького і сказати, от саме ця людина дала ім'я нашому місту, і 300 років ми були Станіславом саме через нього. Ну і от сказати там пару слів, як його склалася життєва доля, як виглядали от будинки, які вже немає, там цілі квартали були знищені там і за німецькою окупацією, та й зараз під час будівельного буму 2000-х років, на жаль. Це все цікаво і от саме поєднання відео, ну, фото і інформації такої, яка йдеться від доповідача, воно дає позитивний ефект. Звичайно, що найцікавіше дізнаватися про події давні, ну, особливо там заснування міста, імена засновників і історію, особливо мармолідова пожежа, окрема легенда і окрема цікавинка. Але зараз якийсь такий, ну, можливо, ностальгічний поклик у тих, хто жили в 60-ті, в 70-ті. Дуже багато світлин з'являється з тих часів. Оцей відрізок історії, радянський відрізок історії Івано-Франківська, наскільки він зараз об'єктивно, ну, висвітлений?
висвітлений, і чи вас цікавить цей період? Звичайно, цікавить. Дуже цікаві фотографії того періоду. Ну, як не крути, це був період стрімкого економічного росту. Місто збільшувалося, з'являлися цілі квартали, той же саме Пасічна, Позитрон. Ну, польський Станиславів – це був маленький п'ятачок навколо центра і туди в районі Шевченка. Все решта – це були села або навіть якісь пустирі чи поля, які там обробляли мешканці навколишніх сіл. Ну і була, звичайно, політична складова, коли були там репресії, коли там боротьба з інакомислячими. Ну, але було і економічний розвиток, там прокладалися нові заводи, відкривалися магазини там якось. Ну, тобто цей період, який тривав там з 39 по 91 рік, ну, просто так викинути з історії, ну, це було просто якось нерозумно. От радянські історики, вони от також все показували, що було до революції чорними фарбами. Тобто люди, от зараз, ну, на жаль, деякі історики щось намагаються сказати, що от також тоді все було дуже погано. Ну, то не було. Ну, а власне, оцей баланс зберегти між, ну, є, взагалі, поняття історичної правди, воно є? Можливий цей баланс? І в той же час ми говоримо про те, що нам потрібна пропаганда. Пропаганда українського, потрібна пропаганда свого. Як от збалансувати? Ну, пропаганда українського – це те, що робиться зараз. От ці всі герої. Не за рахунок того, щоб щось змінювати, якісь факти подавати по-іншому з минулого. Ну, дивіться, в історії от не може бути чогось такого чорного і білого. Історія – це завжди щось сіре, тобто напівтони. Да. Тому не може хтось бути на 100% якимось там негідником і на 100% святим. Тому є факти, і на ці факти треба спиратися. Якщо побудували якийсь завод – це був завод. Якщо розстріляли там в дим'яному лазі стільки-то людей – да, був такий розстріл. Від цього нікуди не дінеться. Ну, але для того, щоб якось давати оцінку, треба, ну, знати. А якщо це знати, треба про це писати. Якщо ніхто не буде писати і буде казати, ай, то все були темні часи, то ніхто, відповідно, знати про це не буде. На жаль, у нас досі немає нормального якогось такого історичного дослідження, яке стосується от радянського періоду. Да, от дуже багато є про період Потоцьких, про 19 століття, про період Зунер, хоча він тривав там десь півроку в нашому місті, але, ну, написані монографії, про міжвоєнний період польський, там про німецьку окупацію є багато там і спогадів. А от 44 по 91-й... Здавалося б, є ще очевидці, і свідчення, можливо. Є, очевидці, є свідчення. Тут і багато що цікаво було. Тут і були цікаві гості, приїжджали. Тут навіть Алла Пугачова там колись гастролювала. Ну, про це зараз дуже мало десь можна почитати. Тобто, ну, місто було закрите, але тут також відбувалися речі, які, ну, варто якось згадати. Тому, я думаю, все ж таки, ну, можливо, не так вже через певний час. Зараз не на часі. Можливо, зараз от наша сучасність вимагає все-таки більшого знання про ті періоди, котрі навіть ЗУНР, навіть ті періоди, ті етапи становлення українськості. Ну, нам потрібно все-таки піднімати в собі оце розуміння того, хто ми є. І не зважаючи на те, що Станіславів був не українським, не цілком українським містом. Він був мішанку. Ну, так, якщо відсотковому зараз, ну, ми не будемо зараз цими цифрами оперувати, але так, найдальше в історію, куди сягаєте? Власне, з заснуванням міста, чи все-таки цікаво, а що ж тут було до? І от та історія сіл, які є старішими за Станіславів, так? Ну, зараз існує в історичному колі, в краєзнавчому, дуже така жорстока суперечка, от що брати за основу виникнення міста. Є археологічні розкопки, які кажуть, що тут були там поселення трипільців, є згадки 15 століття в літописах, що було село Заболоття. Ну, але село – це село. Якби не прийшли сюди Потоцькі, тут і далі було б село. І ми б з вами тут не сиділи навколо цього бастіону, який був споруджений завдяки цим. Ну, а фактично місто було засновано завдяки цим магнатам, які вибили кошти, зігнали цих кріпаків, селян. Ну, і стали цим от стрижнем, який рушієм, який от домігся, щоб на землях села Заболоття, навіть не на місці села, а на землях. Тобто село, воно певний час існувало ще окремо. Це от де район вулиці Василянок, де монастир, це був центр села. А поруч виникло місто Фортеця. І от, ну, напевно, все ж таки, ну, об'єктивно, це 1660 років початок, коли наше місто виникло. До цього це була історія просто маленького села Заболоття, яке з містом, ну, нічого спільного не мав. Щодо тих сіл, які формували далі Франківськ, мається на увазі Княгинин, і, ну, тобто те, що поступово ставало Івано-Франківськом.
Вони також мали свою історію і також мали своїх визначних людей. От про Княгинин вже написано мінімум там дві книги, там і Грабовецький писав, і Остап Очорець Петраш, ну, написав там невеличку книжечку. Є історія села Опришевці, є щось про угорників. Тобто, от села, ну, до речі, у нас... Опришевці, угорники – це тільки щойно-щойно вони стали, чи стають, чи стали вже, так, стали вже містом. Ну, на жаль, я розумію ваші обов'язки як військового і знаю, що ви вирвалися на якийсь... Дивуюсь, що ви не поглядаєте на годинник, але розумію, що час нашої програми добігає завершення. І я думаю, що, ну, в такому от легкому розважальному форматі ми з вами поспілкувалися, але і для серйозних ефірів ви також дуже цінна людина. Дякую за те, що робите наше життя яскравішим, за те, що додаєте барв історії. Ми мусимо знати історію нашого міста, ми тут живемо. І якщо вам досі не було це цікаво, то мені просто дивно. Ви маєте звідки дізнатися. Наш сьогоднішній гість Іван Бондарєв – це людина, котра дуже багато зробила для того, аби ми знали, в якому місті живемо. А вам я бажаю, аби тут вам було яскраво, цікаво і небайдужо. На все добре.